Всім привіт, друзі! Хочемо вам показати ось такі крутецькі, дуже милі халатики для дитинки від українського бренду «Носе своє». Вони йдуть ось такі плюшеві, дуже м'які і приємні на дотик. Ось так. Дивіться, які класні. За рахунок того, що вони плюшеві, халатики будуть теплесенькі. Маємо ось такий класний, зручний пасочок, який можна прикріпити. І також тут іде ось така накладна кишенька з одної сторони. Ось така біла обробочка, і всередині у нас іде той самий плюш. Він дуже м'ягесенький і приємний для тіла малюка. Особливу увагу треба звернути на цей супермилий, класний капюшончик з ось такими об'ємними вушками. Я думаю, ваш малюк буде в захваті. Дивіться, як круто виглядає. І на нашому сайті I Love Mommy.com.ua такий самий халатик є ще в такому червоному кольорі. Він чимось нагадує Діда Мороза, а також є ще в синьому. Можете собі обрати, який колір вам подобається більше. Щоб дало вибрати розмір, обов'язково загляніть на наш сайт I Love Mommy.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити халатики онлайн, навіть не виходячи з дому. Вдалої вам покупки!